Аварія на трасі Харків-Сімферополь напередодні ввечері на кілька годин зупинила рух автівок дорогою. Біля міста Степногірська у Запорізькій області зіткнулися три фури. Дві вантажівки загорілися. В пожежі загинув один із водіїв, два інші у лікарні. Через витік палива рятувальники кілька годин не могли загасити полум'я. Рух транспорту на даній ділянці відновили пізно ввечері. Правоохоронці з'ясовують причину ДТП. Произошло ДТП с двумя большегрузными автомобилями. Вследствие ДТП один человек погиб, один травмирован. Оказана медицинская помощь, доставлен в больницу. Він пішов мені на зустріч попить отбойники. Я вже по тормозам приготувався, що зараз буде якесь столкновення. Вже і збіжав, і він мене на моєму рядовій мене і достав. Він пішов попить отбойники, і так його від отбойників кинуло на мою машину.